Ні, вставай. Зараз зірка, так що на те, яка зірка. Подивіться ще раз. Нас чекає там перемога. Перемога і все буде добре. Перемога за тими, хто сильніший. А сильніші ми. Яка передвиборча кампанія? Про що ви говорите? Цей батальйон створений 2 місяці тому назад. Хлопці готувалися 2 місяці. До чого тут передвиборча кампанія? В тому батальйоні усі свободівці. В нас зараз служить 257 членів «Свободи», в нас служать на Східному фронті. Двоє з них вбито, 18 поранених. Це теж передвиборча кампанія? Запеклий бій з російськими найманцями тривав 2,5 години. Диверсійна група підтримувалася вогнем з Російської Федерації, з мінометів, 2 БТРів та 2 БМП. Крім того, українських кордонників вперше за весь час конфлікту обстріляли некерованими реактивними снарядами 2 бойових вертольоти Мі-24 Збройних сил Російської Федерації. Під час бою загинуло 4 наших прикордонники, 3 поранено. Збройні сили України отримали підмогу вітчизняною технікою в зоні АТО. За минулу добу втрати противника в живій силі складають понад 200 осіб. Сили антитерористичної операції знищили 2 танки, 8 бойових броньованих машин, 2 установки «Град», 2 автомобіля і 1 гармату.